Jak ty byś skomentował tę sytuację, to co powiedziała Tetiana Czornową, czy twoja strona internetowa, twoja organizacja Drogowa Pomoc też ma takie doświadczenie? Ну так, дійсно, ситуація з Чорновол – це дуже прикра ситуація, дуже жахлива, але це звичайна ситуація для України. To jest bardzo przykra sytuacja, to jest okropna sytuacja, ale to jest niestety zupełnie zwyczajna, naturalna sytuacja na Ukrainie. Тобто, мабуть, якщо для всього світу це є шоком, ми розуміємо, що в нас така влада і фактично знищення журналістів відбувається протягом вже дуже великого часу. Jeżeli dla świata jest to szokiem, to dla nas jest to zupełnie normalną sytuacją i to się dzieje już od jakiegoś czasu. Безумовно, ситуація, що трапилась з Чорновіл, це є замовлення влади, і це вже свідчить саме ті події, що відбуваються зараз під час розслідування. Nie ma wątpliwości, że to wydarzenie jest na zamówienie władzy i o tym też świadczą wydarzenia, które dzieją się w czasie prowadzenia śledztwa. I мені здається, що зараз тих хлопців, що було затримано саме в СІЗО, заарештовано, влада хоче зробити так, що нібито це вони зробили. Але, на мою думку, ті люди, які дійсно побили Чорновіл, вони вже не в Україні. Ці хлопці, які зараз арештовані, які зараз є в арешті, тут, якби, пробується вказати на те, що вони цього доконали, але наш гість przewiduje, że faktyczni sprawcy już nie znajdują się na terenie Ukrainy. Згідно того відео, що було опубліковане на відеореєстраторі, машина, яка блокувала Чорновіл, це був Porsche Cayenne. Według tego, co jest zarejestrowane na wideo, samochód, który... Porsche Cayenne був... Але саме затримали власника цього автомобіля, але фактично він цей автомобіль вже продав пів року тому. A, zaaresztowano tego właściciela tego samochodu, ale właściciel sprzedał samochód pół roku temu. Тому, звичайно, зараз він каже, що його на місці не було, але його відправили в тюрму. On mówi, że jego nie było na miejscu zdarzenia, ale on został aresztowany. І є думки, що насправді там було два автомобілі, оскільки на останньому кадрі фактично Чорновіл була зупинена спереду автомобілем Porsche, а ззаді іншим автомобілем. Są podejrzenia, że tam były dwa samochody, że na filmie widać, że jest z przodu zatrzymana przez Porsche, natomiast z tyłu jeszcze był drugi samochód. Ale tego automobilia nie widno na wideo, ale zrozumiało, że był inny automobil. Nie ma go na wideo, nie ma go w kadrze, ale jest to naturalne, oczywiste, że on też tam musiał być na miejscu. I kto tam był, nikto nie zna. І хто там був, ніхто не знає. Тим паче, вчора було опубліковано на каналі СТБ в Україні відео, що цей Porsche Cayenne саме переслідував Тетяну автомобіль ще на заправці за декілька кілометрів до події. Вчора ще було опубліковане на каналі СТБ, що то саме Porsche вже там вчасній... переслідував автомобіль Тетяни саме на заправці. Якби слідив самохід Тетяни ще вчасній на її трасі. Тому це було саме переслідування, а не якась випадкова ситуація на дорозі, як це намагається подати влада. Чи то було переслідування, а не якась випадкове здарження, як пробує інформувати влада? Тиждень тому фактично аналогічна ситуація трапилась з нашим активістом дорожнього контролю Володимиром Мораловим. Тиждень тому ідентична ситуація притрапилася нашому діячові, який ще називає... Володимир Моралов. Володимир Моралов. Справа в тому, що його автомобіль також заблокували на трасі, тобто кільцева траса Києва, його витягли з машини. Його також затримано на трасі, його також витягнуто з самоходу. Але справа в тому, що він працює в охороні та, крім своєї діяльності в дорожньому контролі громадській, він працює в охороні та має травматичну зброю. Яку зброю? Травматичну. Але, на щастя, він, опроч того, що є нашим діячем, також працює в охороні, і він носить при собі броню. Нестети, цього слова не знам, яку броню. Він дістав, коли вже фактично його викрали, його посадили в автомобіль та почався рух, вже в автомобілі він дістав свій пістолет та зробив постріл бандита. Коли вже його злапано, втягнуто до іншого самоходу і почали відвозити, він витягнув свою броню і пострілив нападників.
але іншого він не встиг підстрелити, і пістолет в нього забрали. Але інших не здавав постріліти, чи забрали йому броню? Його вивели, автомобіль зупинився, вони вийшли, його відвели на 20 метрів від автомобіля. Самохід затримався і витягнули його на відлегость 20 метрів від самоходу. Та почали питати, де проживає, дійсно проживав арештований журналіст Андрій Дзиндзі, який зараз в тюрмі. І почали питати безпосередньо о той, де мешкав арештований дзіннікаш Дзиндзі, о якому ми панства інформувалися. Де його відеозапис, апаратура знаходиться? Де знайдується його архівом, записи, відео його діяльності? Та де переховується наш інший журналіст Олексій Гончарук, який був організатором Автомайдану? І де знайдується наш інший діяч, дзіннікаш Олексій Гончарук? Олексій Гончарук, який був організатором так званого Автомайдану. Зараз його розшукує міліція. В тій хвилі шукає його міліція. Володимир нічого не відповів, йому приставили його же пістолет до серця та зробили постріл. Він не відповів на те питання, його броню приставлено йому до серця і стрілили йому в серце. Гумова куля пройшла в тіло на 6 см. Гумова куля, чи тут маємо відповідь на те, яка то була броня, гумова куля вийшла в тіло на глибокість 6 см. Але оскільки він був одягнений, пуля змінила траєкторію та пішла трохи лівіше серця. Але понеже був грубо убраний, мав на собі грубе убрання, траєкторія кулі трохи вихилилася вліво і омінула серце. Лікарі сказали, що фактично його хотіли вбити, але така випадковість саме його врятувала, що пуля не дійшла до серця. Лікарі стверджили, що його chciano zamordować, ale przypadek spowodował to, że kula nie doszła do serca. No, no taka wielka dyrka zaszywali powniściu te fotografie w internecie. U niego została taka wielka dziura, która była zaszywana i jest dokumentacja na ten temat w internecie. Коли був вже постріл, він втратив свідомість, і коли вже прийшов до тями, то побачив, що його автомобіль повністю горить. On po tym strzale stracił przytomność i gdy już doszedł do siebie, zobaczył, że jego samochód płonie. Автомобіль повністю згорів і зараз страхова компанія не хоче виплачувати страховку. В цілості зупинив самохід спонув, а фірма убезпеченнєва не хоче виплатити убезпечення. Ось така от ситуація трапилась і ще тиждень до цього, тобто до побиття підстріли Муралова, побили в під'їзді нашу журналістку Світлану Маліцьку. А ще вчесній тиждень, вчесній побито нашу дзіннікарку. Світлана Маліцька. Світлану Маліцьку. Двоє чоловіків зайшли з неї до під'їзду, почали душити та бити по тілу. Двох особників пішло за нею до під'їзду, почали її бити і душити. Було сильний побої залишилися, а їх спугнули мешканці цього будинку. Зачалася біатика, шарпаніна, але жегнали її люди, які там мешкали. Ще два місяці до цього було жорстоко побито нашого журналіста Олега Богданова, йому повністю розбили щелепу. Вчесній, два місяці вчесній Олег Богданов, колейний дзіннікаш, теж зостав сильно побитий. А два роки тому мене викрили до лісу та також сильно побили, я був у лікарні і фактично не міг ходити. Як давно тому? Два роки тому. Два роки тому з колеї мене теж витягнуто до лісу і теж сильно побито. Тобто це такі випадки, які вже мають місце протягом довгого часу і фактично з кожним разом ці випадки все страшніші та страшніші. Więc jak mówi nasz gość Rostysław Szapocznikow, takie wypadki są właściwie regułą. One się zdarzają już od długiego czasu i są coraz gorsze i gorsze, jak gdyby narasta ich dramaturgia wydarzeń, jeżeli mogę tak powiedzieć. Rostysław Szapocznikow jest naszym gościem, a my przez chwilę posłuchajmy muzyki, program Wschodni Radio Wnet, Radio Warszawa.